про владу телевізора, політичні стартапи та те, чим його похід в політику схожий на Фалкон. Об'єктивно, їхні часи закінчуються, зміни йдуть. Ой-ой-ой. У вівторок у хард-ток-шоу «Дроздов». «Мій дім – моя власність». За новим законом, вже за кілька місяців. У якому стані держава збирається передати цю власність мешканцям? І чи захочете ви самі управляти багатоквартирним «Титаніком»? І хто ним опікуватиметься, якщо не ви? Обговоримо з можновладцями та експертами у вівторок, 10 липня о 21:30. Не пропустіть! Ток-шоу «Злий дім» з Олексієм Кучеренком.